Привіт! У цьому відео навчимося розв'язувати різні задачі з дробами та мішаними числами, з діями, такими як додавання, віднімання, множення та ділення, а також вивчимо англійську термінологію. У Сергія є 18 ігор для приставки Xbox. З них 1/6 – це гонки. Скільки ігор-гонок у Сергія? Отже, щоб відповісти на це запитання, скільки ігор гонок у Сергія, потрібно знайти 1/6 від 18. Коли ми хочемо знайти якусь частину дробову від цілого, то нам тоді потрібно це ціле помножити на даний дріб. 18 помножити на 1/6. Коли ми множимо дроби, ми множимо чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник. 18 можна представити як 18 перших. Отже, отримуємо 18/6. Цей дріб, звичайно, можна скоротити. Його можна скоротити, поділивши обидва числа на 6. 18 поділити на 6 буде 3. Отже, 3 гри у Сергія – це ігри-гонки. Відповідь. Гонки – це 3 гри. У Іри є 36 цукерок. І вона роздає частину друзям. Тані вона дала 1/3, а Олені – 1/4. Скільки цукерок залишилося у Іри? Отже, спочатку додамо дроби, які представляють те, що вона віддала Тані та Олені, щоб знати, скільки загалом цукерок вона віддала як частину від цілого. А потім помножимо кількість цукерок на цей дріб і дізнаємося, скільки у вигляді цукерок вона віддала, і зможемо відняти, щоб дізнатися, скільки цукерок залишилося їй. Отже, перша дія – 1/3 плюс 1/4. Для того, щоб додати дроби з різними знаменниками, потрібно їх звести до спільного знаменника. Спільний знаменник для 3 і 4 буде 12. 12 і 12 тут. Множимо 3 на 4, 4 на 3 і, відповідно, множимо чисельники. Тут на 4, а тут на 3. І отримуємо 4 дванадцятих плюс 3 дванадцятих. Вийде 7 дванадцятих. 7 дванадцятих – це частина цукерок, яку вона віддала Тані та Олені разом. Тепер подивимося, скільки цукерок це становить. Отже, 7 дванадцятих помножити на 36. Ми хочемо визначити кількість цукерок, яку вона віддала. Дивимося. 7 дванадцятих на 36, 36 і 12 можна скоротити на 12. Отже, 12 поділити на 12 буде 1, 36 поділити на 12 буде 3. 7 помножити на 3 буде 21. 21 цукерка – це те, що вона віддала. А скільки ж залишилося Ірі? Тобто, бачите питання, скільки цукерок залишилося у Іри? Нам обов'язково треба відповідати саме на те питання, яке нам поставили. Отже, 36 відняти 21 дорівнює. 30 мінус 20 – це 10, 6 мінус 1 – 5, 15 цукерок. Відповідь. Ірі залишилося 15 цукерок.
У нас є дві автівки. Тойота їде зі швидкістю 70,3 км за годину. Нісан зі швидкістю 70,4 км за годину. За скільки кожен з них проїде 100 кілометрів і хто проїде 100 кілометрів швидше? Отже, спочатку визначимо, за скільки часу проїде 100 кілометрів Тойота. Ми отримуємо за одну годину Тойота проїжджає 70,3 кілометра. За скільки ж вона проїде 100 кілометрів? Невідомо, тому позначаємо це x. Тепер у нас утворилася пропорція, яку ми можемо розв'язати як рівняння. Множимо x на 70,3, а 100 множимо на одиничку. Між ними буде знак дорівнює. Отже, 70,3x дорівнює 100. Тепер утворимо таку саму пропорцію і рівняння для Нісану. Нісан за одну годину проїжджає 70,4 кілометра. Коли нам дається швидкість, швидкість завжди дається за годину, так? І ми хочемо дізнатися, скільки ж йому займе проїхати 100 кілометрів. Ми не знаємо. Знову утворюємо пропорцію. Це множимо на це, а це на це. І маємо 70,4х дорівнює 100. Тепер нам потрібно розв'язати і те, і інше рівняння. У першому рівнянні спочатку перетворимо наше мішане число на неправильний дріб. 70 помножити на 8 і плюс 3. Отримуємо 563/8х дорівнює 100. Тепер, так як ми множимо 563/8 на х, нам потрібно поділити на цей дріб з обох боків рівняння. Ділимо тут на 563/8 і тут на 563/8. Тепер зліва в нас залишається лише х. Справа ми маємо 100 перших поділити на 563/8. Обертаємо другий дріб і перетворюємо дію на множення. 8,563. Х дорівнює 800,563, або можемо це представити у вигляді мішаного числа 1 ціла і 237,563 як дріб. Отже, стільки часу займе Тойоті проїхати 100 кілометрів? 1,237,563. Повертаємося до Нісана. З Нісаном у нас та ж сама історія, і нам потрібно також знайти х. Перетворимо 74,5 на неправильний дріб. Отримуємо 354,5х дорівнює 100. Тепер ділимо на 354,5 з обох боків рівняння. Тут отримуємо 1х, а тут маємо 100 перших поділити на 354,5. Х дорівнює 100 перших помножити на 5 354. Отже, х дорівнює 500 354, або 1,137,534.
146 354. 146 і 354 можна скоротити на 2. І отримуємо 1,73177. Отже, Тойоті займе 1 годину 237 563 проїхати 100 кілометрів. А Нісану 1 годину 73 177 проїхати 100 кілометрів. Тепер подивимося на їхні швидкості. Тойота проїжджає 70,3 км за годину. А Нісан проїжджає 70,4 км за годину. Цілі частини в них однакові, а дробові відрізняються. 3/8 є меншим дробом, ніж 4/5. Це означає, що у Тойоти швидкість нижча, ніж у Нісана. Тому Тойоті займе довше проїхати 100 км чи будь-яку відстань, ніж Нісану. Тепер вивчимо англійську термінологію. Розв'язати задачу. Solve a problem. Відповідь до задачі. Therefore statement. Ось і все. Побачимося наступного разу.